Карл Пал працює у Хуському лісодослідному господарстві уже більше 30 років. Чоловік тут – районний мисливствознавець. Пан Карл каже, мисливством у їхньому лісгоспі вони не займаються, ведуть тільки контроль над угіддями. На нашій території працюють три тимчасові користувачі мисливських угідь. Це Хуська районна організація УТМР, громадська організація мисливський клуб «Плай-2» і громадська організація Лісівник. Території на тимчасове користування надає обласна рада на обмежений термін – від 15 до 49 років. Наша знімальна група побувала саме на території громадської організації «Лісівник». Тут зазвичай водяться кабани, козулі, олені, борсуки, можна зустріти і ведмедів. Однак вони транзитні, у Хуському лісі не живуть та попоїсти тут люблять. Аби тварини тут жили і на них була можливість полювати, лісники створюють ділянки для їхнього підкормлення. Кукурузу навіть охотно поїдають і козулі. Концентрований корм кабане. А крім того, викладаємо соль. Соль то кам'яна, то розсипчата, коли як в солонці. То в пеньках, які вирублені, то робимо солонці спеціальні. Окрім кукурудзи, вівса, корму, тварини неабияк люблять споживати плодові культури. На території лісівника є один сад, де росте кілька яблунь. Лісники кажуть, врожай з них не збирають, залишають усе тваринам. Дичина яблука поїдає, як вони тільки починають під осінь опадати, і починаючи від косулі, кабан, медвідь, то все поїдає. Цікаво, що на багатьох ділянках цих угідь є біотехнічні вежі. Пан Карл розказав нам, із якою метою їх встановлюють. Для наблюдення і плюс для відстрілу дикої фауни. Щоб було індивідуальне полювання з вишок, тоді не тривожиться вся площа. Йде виборочний відстріл. Тварин відстрілюють мисливці вибірково. Іменно по лісівнику у нас йде відстріл виборчий. І ту саму самців, навіть молодих стараються не убрати. Стараються убрати старих або вже дозрілих самців. Вважаємо, що охота – це не має бути за м'ясо, це має бути спорт. Незважаючи на нарікання людей стосовно бездумного мисливства, лісники доводять, що усе абсолютно навпаки. Завдяки підкормленню тварин їхня оптимальна чисельність перевищує норму. Чисельність кабана і косулі у нас перевищає оптимальну чисельність. Оптимальна чисельність – кормоспособність угідь, які можуть утримати дане кількість животних, це називається оптимальною чисельністю. Браконьєрство у хуцьких лісах не надто поширене, кажуть лісівники. Таких серйозних випадків у нас не було. Ми не допускаємо, якщо лісник на робочому місці, браконьєрства не повинно бути. Ми попереджуємо заблаговременно. Щоб не допустити, якщо лісник на роботі, я думаю, що браконьєр не дуже полізе, тим більше, якщо лісник теж охотник. Період полювання на таких тимчасових угіддях визначають самі організації. На відстріл кожного виду тварин у них повинна бути ліцензія. Ліміт відстрілу для кожного користувача, який погоджується лісгоспі, управління екології. І на основі ліміту видається дозвіл ліцензії, так звані ліцензії на відстріл. Тож мисливство у Хуському ЛДГ розвивається добре, незважаючи на те, що це господарство не є мисливським. Завдяки роботі тимчасових користувачів полювання не тільки виходить на новий рівень, а й таким чином підвищує оптимальну чисельність багатьох видів тварин на території угідь.